10% знижка за своєчасну сплату за компослуги насправді омана. Експерти кажуть, столична влада просто піарить себе в такий спосіб. Насправді ті, хто розраховується до 20-го числа, сплачує усю нараховану суму. Ті ж кияни, які не встигають у каси до вказаної дати, переплачують. Експерти кажуть, це прихована пеня. Подібні знижки не передбачені ані в договорах, які укладають між ЖЕКом та мешканцем квартири, ні в законі про житлово-комунальні послуги. Менший тариф, він на комунальні послуги, я маю на увазі, він сформований на підставі розрахунків, а потім для тих, хто сплачує після 20-го, там згадана додаткова рентабельність в розмірі 10%, тобто ні про яку знижку тут мова й не йде. В київському бюджеті, до речі, нема статті, яка б компенсувала цю знижку, яку от рекламують. Нема такої статті, нема знижки.